Зіткнувся з авто, виїхав на тротуар та збив пішохода. Увечері 15 червня водію Toyota стало зле за кермом. Він втратив керування та зіткнувся з Део, після чого вилетів на пішохідну частину поблизу дитячого майданчику та збив 32-річного чоловіка. Постраждалого з переломом ноги та струсом головного мозку забрала швидка. Водієві ж довелося робити прямий масаж серця на місці. На жаль, дорогою до лікарні він помер. За попередніми даними, причиною смерті стала зупинка серця. Остаточну причину смерті буде встановлювати судова медична експертиза. Наразі поліцейськими розпочато два кримінальних провадження. За частиною 1 статті 286 та частиною 1 статті 115 з позначкою «Природня смерть» Кримінального кодексу України. Очевидці ДТП кажуть, деякі перехожі намагалися влаштувати самосуд над водієм, проте швидка та поліція вчасно з'явились на місці аварії.